Цьогоріч українців атакуватимуть три штами вірусів грипу: грип А – Каліфорнія H1N1, грип А – H3N2 – Вікторія і грип Б – Масачусетс. Замість чекати і боятися, медики радять вакцинуватися. І підказують чим. Два види вакцин грипу – це і виробник Франція, і виробник Україна, Інфлувак і Флюорекс. Поки що це таких три, скажімо, вакцини, які дозволені до використання. Відповідно, вакцина Флюорекс вже появилася в Україні і, зокрема, в нас в Тернополі вона є. Перед тим, як купити вакцину, треба замовити, а потім при температурі від 2 до 8 градусів доставити у кабінет профщеплень. Саму ж вакцинацію мають проводити медики. Починати можна вже тепер. Ріст захворюваності почався з вересня, проте і підпорогу так і не перевищив. Хоча показник захворюваності на 10 тисяч населення був не надто нижчим за епідпоріг. Епідеміологи пояснюють, це поки епідпоріг низький, і вже у жовтні чекають більшої кількості хворих. У 2009 році з середини жовтня у нас було відмічено ріст захворюваності, і відповідно цей рік було оголошено епідемію по захворюваності на грип. Але епідемічні пороги ми вираховуємо без врахування епідемічних років. І тому, відповідно, така, скажімо, невеличка в нас відмічається різниця. Але уже з цього тижня епідпоріг, наприклад, вже буде 28. Цього тижня хворих на ГРВІ на Тернопільщині побільшало на 4%. Їх майже 2000. Кількість дітей залишається стабільною, трохи більше половини. Школярів чверть, тому жодних карантинів в області поки не оголошували.